вважаю, що цього тижня ми повинні вирішити питання про е-декларування для громадських діячів. Моя ініціатива буде полягати в тому, щоб продовжити період електронного декларування для цієї категорії, для цієї, яка була, власне, сформульована в законі, як мінімум на півроку, щоб протягом тих півроку можна було на рівні законодавства врегулювати, власне, це питання.